Загалом сьогодні зранку, починаючи з 4 години 20 хвилин і до 5:50, сталося у нас 5 масштабних обстрілів, які ворожі снаряди потрапили у нас у 2 висотних будинки. Загалом наразі ми маємо, на жаль, 2 офіційно загиблих, 47 людей врятовано, 1 людина у лікарні. Але це не остаточні цифри, тому що ліквідація пожежі ще триває. Вой сильный был, ну, перед этим сирена была, а потом вой, я такой в окно глянул, ну, врезало в здание, все окна посыпались. Ну, правда, людей никого не было, ночь. Ой, блин, заколебали.